Віктора Януковича можуть знову оголосити в розшук Інтерполу, так вважає міністр Арсен Аваков. Цього тижня він повідомив, що правоохоронці знайшли особистий архів колишнього президента-втікача. Там документи, які можуть свідчити про його протиправну діяльність. Частину паперів вже передали в Генпрокуратуру, там сказали близько 10 мішків. Разом з тим нардеп Сергій Лещенко стверджує, що архів цей був знайдений ще півтора роки тому у особистого адвоката Януковича. Чому їх не пускали в роботу досі? Велике запитання. І це одна з тем, про які говорили цього тижня. Натівська бригада вітчизняного розливу. В Україні формується перший спецпідрозділ за стандартами НАТО. Батальйон легкої піхоти Нацгвардії. Десь за тот срок, який я тут нахожусь, ми навчились більше, практично всі тут, ніж за всю предыдущее время служби. Наймобільніший підрозділ боротися буде із диверсантами на фронті, із терористами по всій країні. Мають, крім сучасного озброєння і військово-транспортні літаки, і гелікоптери, і швидку бронетранспортну техніку. Зброя у бійців нова та сучасна. Екіпіровка повністю імпортна. Бойова рубашка, уніформа, п'ятий слой, який є основним, зразок з армії НАТО. Виробники – Америка, Польща, Литва, Іспанія. Тренують бригаду іноземні фахівці, зокрема ізраїльської армії. Як вести бій, як керувати процесом. За їхнім стандартом, на відміну від радянського, командир на місці – головний. Набір у батальйон триває досі. Ми приглашаємо всіх людей, незалежно хто де служив, незалежно у кого є який досвід. Новим спецпризначенцям обіцяють і відповідну зарплату – від 7 до 20 тисяч гривень на місяць. У Павлограді розпочався судовий процес у справі про загибель 49 українських військовослужбовців. У літаку Іл-76, збитому сепаратистами 14 червня 2014 року. На лаві підсудних генерал-майор Віктор Назаров. Саме він віддав наказ на виліт борту. Ми б, може, його поняли і простили, якщо б коли случилось, і він по-чоловічески чисто, всі ошибаються, але в його совісті не вистачило. В нас попросить прощення. Літак бойовики збили на підльоті до Луганського аеродрому. Прокурори наполягають відправляти борт десантників до оточеного терористами литовища було порушенням. Його обвинувачують за частиною 3 статті 425 Кримінального кодексу України. Недбале ставлення військовослужбової особи до військової служби. Сам Назаров свою вину не визнає і вважає загибель майже півсотні людей статистичними втратами. В обвинувальному акті не наведено, який саме законодавчий, нормативно-правовий акт або його статтю, частину статті, пункт, абзац було порушено мною в ході виконання відповідних службових обов'язків. Назаров вважає, обвинувальний акт не відповідає законодавству і попросив повернути його в прокуратуру. Далі заявив клопотання про відвід прокурора і на кінець поскаржився, що не встиг ознайомитися зі своєю справою. Розгляд перенесли на наступний тиждень. Добрий день, звідси. Триває суд над російськими спецпризначенцями Олександровим та Єрофеєвим. На черговому слуханні покази давали лікарі, які рятували їм життя. І чули зізнання, що вони – офіцери Збройних сил Російської Федерації. Я запитав, звідки він на українській мові. Він каже, що я з Волги. Я кажу, з якої Волги? Він каже, ну з Самари. Я кажу, то ти хто? Він каже, я з тої сторони. Адвокат росіян наполягає, його клієнти були неадекватні через наркоз, тож і свідчення того часу недоказові. Самі ж підсудні лише всміхаються і роблять свої заяви. Хорошо, давайте. Будуть чи ні, поцікавилася і українська льотчиця Надія Савченко. За кілька годин до прес-конференції Путіна вона з'явилася в суді із написаним просто на футболці запитанням. Коли ви відпустите українців, яких викрали, та незаконно утримуєте в російських в'язницях? Те саме питання поставили Путіну і українські журналісти, але прямої відповіді не отримали. Нужно подходить по-чесному. И сказать, что давайте менять всех на всех, так, как Петр Алексеевич Порошенко и предлагал. Всех на всех.
Ані виборочно, от цих будемо, і цих не будемо. Тим часом російський суд подовжив арешт Надії Савченко до 16 квітня. У відповідь українська льотчиця вдруге розпочала голодування. Україна офіційно припиняє торгівлю з окупованим Кримом. Кабмін прийняв офіційне рішення, яке вступить в силу на початку наступного року. Забороняється поставки робіт, товарів, послуг за всіма митними режимами з тимчасово окупованої території на іншу територію України та або з іншої території України на тимчасово окуповану територію України. За винятком особистих речей громадян, соціально значущих продуктів харчування і гуманітарної допомоги. Натомість електрику з України Крим отримувати зможе, якщо на те буде рішення Ради нацбезпеки та оборони. Віфліємський вогонь прибув до України. На україно-польському кордоні його прийняли українські пластуни. Вони кажуть, вогонь символізує мир. І нині Україні потрібен, як ніколи. В Україні зараз актуальний мир. І ми не тільки декларуємо цей мир, ми пропагуємо, хочемо сказати на весь світ, що ми мирна нація. З Віфлієму, де народився Ісус Христос, в різні куточки світу вогонь передають вже 30 років. В Україні віфліємське світло вже восьме. Сьогодні мені так трепетно, душевно і велика радість така. Я постараюся цей вогонь в кожну хатину у стелузі занести. За традицією, віфліємський вогонь має розійтися країною вже до католицького Різдва. Юлія Плісенко, «Факти тижня».